Ще коли ми зустрічалися, до того, як зробити мені пропозицію одружитися, Сергій мене запитував, чи готова я до того, щоб бути дружиною справді бойового офіцера. Хоча йому тоді було заледве 20 років, але він вже говорив про те, що він не буде сидіти в штабі, що він не буде займатися якоюсь паперовою роботою, а якщо буде потреба, якщо буде така можливість, то він буде там, куди покличе його професія, де знадобляться його вміння. Я тоді казала, що коли у нас будуть діти, тоді він може робити все, що буде вважати за потрібне. Коли Сергій пішов на війну, нашим хлопцям-близнятам було по 6 років. Сергій був сміливий і любив адреналін. І завжди казав про те, що найгірше, що може бути для військового і для офіцера, це якась така безславна і безглузда смерть. Він говорив про те, що не хоче померти так, щоб потім не було про що навіть розказати дітям. І найважче було сказати нашим синам про те, що тато загинув. Вони тоді ще були досить маленькі, і так склалося, що нас оточували тільки повні сім'ї. Діти не розуміли, як це може бути таке, що в сім'ї є хтось один, що в сім'ї немає тата. Коли хлопці пішли в перший клас, перший урок в їхній школі був присвячений всім тим, хто загинув, захищаючи Україну. І хлопці прийшли додому тоді такі в захваті. Вони мені казали: «Мамо, ти знаєш, ми сьогодні на першому нашому уроці говорили про нашого тата. Нам це так сподобалось, нам було так приємно, що про нашого тата розказували на весь клас». Ну і тоді я зловила себе на думці, що, мабуть, це і є те, про що говорив Сергій. Те, про що потрібно розповідати дітям. Ще, коли тільки Сергій мені зробив пропозицію одружитися, я почала вишивати наш весільний рушник. Це для мене було дуже важливо. Я дуже хотіла, щоб на нашому рушнику було багато квітів. Я вишивала троянди, тому що я знала, що троянди – це не тільки символ кохання, а й символ дітей. І для мене найбільшим страхом в ті мої такі ще дуже молоді роки було не народити дитину для коханого чоловіка. І зараз я розумію, що наші діти – це найкраща пам'ять про свого батька, офіцера Збройних сил України Сергія Саліпу. Він був, є і завжди буде у своїх дітях.